вона характерна для бронзи, золотого кольору. За весь час, і часу, коли ним користувалася посудина, вона була ось такого... Придати на стіл. 2016 року окружним судом Амстердама було прийнято рішення на користь України. Але європейські судові практики передбачають надзвичайно глибокий аналіз і досить тривалі процедури всіх рішень для того, щоб уникнути помилок. І ми уникнули помилки. Можливо, не так швидко, як ми хотіли, але рішення прийнято саме безпомилкове, що було доведено остаточно в травні цього року. Ми повертаємо колекцію скіфського кримського золота, яка понад 10 років знаходилася за межами України. На думку Верховного суду, суд правильно застосував правові норми, зокрема Гаагської конвенції 1954 року та конвенції ЮНЕСКО 1970 року. І ось ми тут, в іншому історичному місці України. Кримські скарби благополучно повернуто в Україну. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.